Ніч видалася неспокійною для пана Сергія. Один із ворожих снарядів потрапив просто на його подвір'я. В цей час чоловік, каже, спав у своїй кімнаті. Вибуховою хвилею у будинку вибило шибки, частину стіни та пробило дах. Понівечило автівку, що стояла у гаражі. Зразу вискочив, газ перекрив, бо трубу перебило, ну чуть що газ трави. Також, каже чоловік, загинули дві собаки. Родина ж пана Сергія зараз виїхала з Нікополя, а сам він не хоче. Каже, треба стерегти будинок. Збирався кришу перекрити, ну, зробити нову. І воно як щось оттягувало, як спеціально, щоб це воно так по-старому шив. Думаю, а це якби ще гроші вложив би, то мені на кришу 100 листів шифера треба. Ну, а лист по чому? А плюс ж робота, плюс дерево. А там вовремянка є в мене, вовремянки плитку не викинув. Тоді дрова можна топити. Якось перебудемо. По сусідству мешкає і 19-річний Сергій разом із дівчиною та її матір'ю. Згадую, одразу ж, як почули перші вибухи, побігли в укриття. В оселі ж вибуховою хвилею вибило майже всі шибки. Був в кімнаті і почув вихід, і дуже сильний удар був, і ми забігли в дальню кімнату, скло посипалося, і ми переждали. Через обстріл росіян поранено два нікопольці – 37 та 61 року. Їх у важкому стані ушпиталили до одного з медзакладів Дніпра. Загалом у місті понівечено 8 приватних будинків, гараж, автомобіль, лінії газу та електромережі. Без світла залишились 1200 родин. Наразі комунальники усувають наслідки прильоту. Водночас міський голова Нікополя нагадує, куди можуть звертатися містяни за допомогою. Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається. Якщо потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Телефони кол-центру на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.